Радіослухачі, ми розпочинаємо наш етер. Назар Мухачов, головний редактор газети «Сурма», зараз з нами на прямому зв'язку і по традиції у п'ятницю у нас дискусійний клуб. Пане Назаре, вітаю вас. Доброго ранку всім нашим слухачам, доброго вечора глядачам. Розпочинаємо наш традиційний дискусійний клуб. І я озвучу відразу, що ми сьогодні будемо обговорювати, що, власне, я запропоную, перш ніж ми перейдемо до формату запитання-відповідь. Стають все більш зрозумілими контури, скажімо так, певних підкилимних результатів візиту Володимира Зеленського в Європу та до Великобританії. Зокрема, щодо тих результатів, які були певною мірою невидимі, це висловлювання президента ПАРЄ, Парламентської асамблеї Ради Європи, щодо виборів в Україні. І що ще набагато важливіше, на мою думку, це інтерв'ю Генрі Кіссінджера, яке він дав виданню The Economist за 10 днів до свого столітнього ювілею, і в якому, власне, говорить про Україну. Наступна тема – це стаття в BBC, в російській частині BBC, стаття присвячена віце-президенту України. Виявляється, в Україні є віце-президент Володимира Зеленського, і дуже неочікувано віце-президентом України називають Андрія Єрмака. Причому ця стаття вийшла на BBC, що також є певною мірою знакова. І третя тема. 43 держави схвалили угоду про реєстр збитків від агресії Московії. І це, власне, є один із перших необхідних кроків, який прокладає шлях до отримання компенсації Україні. І так, власне, по порядку. Як я неодноразово казав і в своїх ефірах, і в статтях, про те, що насправді справжня політика робиться за кулісами. Назовні на публіку виносяться вже готові результати того, про що було домовлено. І тому про багато які речі ми не можемо говорити відразу до моменту, поки не з'явиться яких-небудь, скажімо так, публічних ознак. Однією із таких ознак була фраза, навіть не фраза, а там ціле інтерв'ю президента Парламентської асамблеї Ради Європи Тіні Кокс, який наполягає, що в Україні, попри воєнний стан, повинні бути проведені вибори. Причому в цьому інтерв'ю, яке дуже так розтиражували, ну, очевидно, з очевидних причин розтиражували українські ЗМІ, вказується, що він знає, що Конституція не дозволяє вибори за цих умов, але це не наше питання вказувати, як це зробити, але, звісно, Україна мусить це зробити, бо це ваше зобов'язання в Раді Європи. І, звичайно, ви це зробите. Це я дослівно зацитував, тобто нас вже запрограмували про те, що вибори під час воєнного стану в Україні повинні були відбутися. ПАРЄ – це насправді структура, яка не є надто впливова, в якій досі присутня Московія, в якій дуже багато є різних нюансів. І ви знаєте, от в нас в Україні люблять звертатися до певних авторитетів. От одним таким хибним насправді авторитетом є так звана Венеціанська комісія, яка насправді складається з пенсіонерів-бюрократів різних країн Європейського Союзу, частина з яких є фахівцями справа. Її рішення не є якоюсь там істиною останньої інстанції, але в нас її завжди подають як авторитет. Ну, менше з тим, в принципі, частина її речей, частина тих тез, які озвучує Венеціанська комісія, вони заслуговують на увагу. Проте те, що озвучили нам щодо виборів, це фактично одна із умов, яку швидше за все почув Володимир Зеленський від представників тих, кого я називаю там транснаціональним капіталом чи глобалістами. Вони хочуть, щоб Зеленський таки провів вибори. І якщо раніше Володимир Зеленський планував вибори на цю осінь, то зараз вже, в принципі, більш-менш зрозуміло, із інсайдерської інформації вже багатьма журналістами було озвучено, що на цю осінь виборів не буде, але в наступному році Офіс Президента вже готується вибори таки проводити. Що далі буде, власне, в зв'язку з цими виборами, які сценарії, я напередодні нового року в своїх прогнозах на 2023 рік писав, що нам будуть пробувати протягувати вибори, і я прогнозував, що вибори будуть пов'язані із початком якогось такого наступного Майдану, локомотивом якого, власне,
Виступлять транснаціонали, їхні представники в вигляді різних, скажімо так, грантоотримувачів в Україні, деяких розпіарених волонтерів і не тільки. Проте ця вся база буде опиратися, скажімо так, на реальний запит активних українських патріотів і, зокрема, ветеранів, зокрема, і безпосередніх учасників війни, тих, хто буде на фронті, тому що запитань без відповіді до Володимира Зеленського є дуже багато. Але це перша частина, скажімо так, закулісних домовленостей, і я б її навіть назвав менш важливою, тому що, власне, ПАРЄ не є настільки впливова структура. А от друга частина з того, що нам вже стає зрозуміло, це інтерв'ю Генрі Кісінджера, колишнього радника з національної безпеки США та державного секретаря. В цьому інтерв'ю він стверджує, що Україна має вступити до НАТО, причому, як він говорить, заради Європи та Росії. Зараз, дослівно цитую, зараз ми озброїли Україну до такого стану, коли вона стане найкраще озброєною країною з найменш досвідченим у стратегії керівництвом в Європі. Якщо війна закінчиться так, як вона ймовірно закінчиться, коли Росія втратить багато своїх здобутків, але збереже Севастополь, у нас може бути незадоволена Росія, але також незадоволена Україна. На його переконання, для безпеки Європи краще мати Україну в НАТО, де вона не зможе приймати національні рішення щодо територіальних претензій. Якби я говорив з Путіним, я б йому сказав, що йому теж безпечніше з Україною в НАТО. Він також назвав катастрофічною помилкою вторгнення Путіна в Україну, однак додав, що Захід також не безневинний. Саме рішення залишити відкритим питання членства України в НАТО, на його думку, стало дестабілізуючим фактором, адже Україна отримала лише обіцянки захисту без жодного плану реалізації. Насправді інтерв'ю ще більш об'ємне, тим, хто має можливість, рекомендую прочитати його в оригіналі. Я думаю, що тих моментів, які я зачитав, більш достатньо. І так, почну перш за все з особи самого Генрі Кісінджера. Багато людей не розуміють, хто це, але, ви знаєте, от є такий термін, так звані сірі кардинали. Тобто це ті люди, які не виходять на перші ролі, але можуть там керувати президентами. Коли ми говоримо про Генрі Кісінджера, то він є не сірим кардиналом, він є чорним кардиналом. Тобто він є людиною, яка закулісно може управляти дуже багатьма процесами, принаймні міг управляти, зараз, очевидно, в силу віку його вплив суттєво обмежився, і він, очевидно, від багатьох справ відійшов, але не треба забувати таких його можливостей. А чорним кардиналом через те, що запуск дуже багатьох різних процесів, в тому числі і процесів, пов'язаних з військовими діями на планеті, планетарного масштабу, він був пов'язаний з паном Кісінджером, і тому до його слів треба ставитись максимально серйозно. Це людина надзвичайно впливова, умовно кажучи, його можна віднести до еліти так званих транснаціоналів. Дехто хибно вважає, що він там десь дружив з Росією і так далі. Ситуативно такі люди можуть взяти якісь фінансові ресурси Путіна і в Арабів, і ще в когось, в кого завгодно, але залежними від них вони не стануть. Власне, він належить, повторюся, до так званих транснаціоналів. І так, які сценарії він малює? Він малює сценарій, що Україна здійснює контрнаступ, відвойовує частину території, але як мінімум не відвойовує Крим. І після того, він говорить, по цій лінії повинно бути досягнуте якесь перемир'я, і після того Україну включити в НАТО, і як країна НАТО, Україна, та, яка буде в тих межах, в тих кордонах після перемир'я, отримує гарантії безпеки як член НАТО, але вже не реалізовує свої національні інтереси щодо відвойовування тих територій, які залишаться під контролем Московії. Тобто мова йде про такий умовно-частково корейський сценарій, який вже тривалий проміжок часу в Україні озвучувався всілякими арестовичами і їм подібними. Поділ України, загострення, постійний такий ніби конфлікт, проте той конфлікт не буде переростати до глобального протистояння, тому що Московія, очевидно, буде боятися НАТО, а Україна, власне, сама буде обмежена якимось статутом НАТО. От такий сценарій, цей сценарій транснаціонали зараз, в даний момент часу, вважають
найбільш імовірним і збираються його в Україні реалізовувати. Цей сценарій має свої плюси, має свої мінуси, і ці плюси та мінуси будуть залежати від дуже багатьох деталей. Деякі мінуси з розряду повної несамостійності і втрати будь-якого суверенітету, навіть така загроза для України буде. З іншого боку, навпаки, можуть бути деякі можливості, але тут же знову ж таки залежить від того, чи зможуть в Україні до влади прийти люди аналогічні, як польські націоналісти з розряду Анджея Дуди прийшли до влади в Польщі і вибудовують там свою державу, знаходячись приблизно в схожих, скажімо так, геополітичних умовах. Ну, хоча, очевидно, не таких складних. В будь-якому випадку, оце ці тези, озвучені Кісінджером, вони тривалий проміжок часу, ну, скажімо так, задають геополітичний вектор всього розвитку України і не тільки. Пане Назаре, дуже дякую за вступне слово і такі теми, які ви порушили, дуже цікаві. Їх ніде не можна знайти, в принципі, в інтернеті, ні на яких українських ресурсах. Тому буду догуглювати і дочитувати про ці події і теми, які ви тільки що озвучили. Пане Назаре, давайте зробимо такий ще невеличкий аналіз. Чи, як ви гадаєте, чи наші колеги Європа та Америка боїться нас озброїти, оскільки вони бояться створити в Європі першу європейську армію, скажімо так, чи взагалі для того, і тому нас постійно обмежують. І що виходить в результаті? На нас ракети летять, ППО збиває, щось там десь там падає, навіть ті ж уламки, а ми не маємо можливості відповідь давати в Росію, бо нас обмежують. Знаєте, відповідаючи на питання щодо Заходу, умовного колективного Заходу, я розпочну з Китаю. Коли Україна в 91-му стала незалежною, Китай відкрив в Україні найбільше посольство в Європі за своєю величиною і так далі. Виходячи із східних традицій, із східної психології, вони це зробили не просто так. Чому? Тому що Україна на той момент часу була дуже потужною державою, з потужною промисловістю і з третім ядерним запасом. І Китай, прогнозуючи наперед, виходячи зі своєї логіки, він не міг подумати, що керувати Україною будуть такі зрадники, злодії і клінічні ідіоти, які з країни з таким потенціалом, з таким багатством і з третім ядерним запасом зроблять країну біднішою від Молдови, яка не здатна себе самостійно захистити. Але нас впродовж 30 з лишнім років доводили до теперішнього стану. І те роззброєння, з допомогою якого, до прикладу, підірвали нашу національну безпеку, воно здійснювалося колективно. І здійснювалося воно не тільки з допомогою агентів Московії. Вашингтон, зокрема, ті самі сили, які стоять за паном Кісінджером, якого я цитував, до цього також доклав руки. Ну і згадаємо ще так само Клінтона, який зараз говорить, що це була його помилка. Йому дуже жаль. Ну, звичайно, тобі дуже жаль. А в нас сотні тисяч загинули. А тобі дуже жаль. Ну, молодець, нічого. Моніка Левінський чи дружина заспокоїть. Ну, це вже справа десята. Але те, що відбулося, ми не маємо права закривати очі і розглядати світ як чорно-білий. Далі. Економічно, як нас доводили до певного стану, ми ж були дуже потужні. З допомогою нам запустили процеси прихватизації. Економічною основою програм цих процесів прихватизації був так званий Вашингтонський консенсус. Програма розроблена для країн Латиноамериканської Америки для виходу з кризи, запущена в Україні, яка в той момент часу в кризі не знаходилась. Поживилися на цій програмі в першу чергу колишні комуняки, комсомольці, тобто люди, які були зав'язані на Москву, але і не тільки, власне, звідси і з'явився наш олігархат. І тому, власне, тут я якраз перейду до колективного Заходу. На Заході є як друзі України, так і ворожі до України структури. Якщо не ворожі, то конкурентні там і так далі. Сильна Україна потрібна тільки українцям. Причому, знову ж таки, ми всі акценти завжди робимо на державі, але нам потрібно розуміти, яка це держава. Україна як держава – це юридична форма.
І Україна повинна, на мою думку, бути вищою формою організації українського народу. Український народ повинен ставати сильнішим, заможнішим там і так далі. Відповідно, держава Україна ставатиме заможнішою. Колективний захід можна поділити на тих же самих транснаціоналів і національні держави. І от національні держави чи національні еліти в різних державах, вони ведуть з тими ж самими транснаціоналами певну боротьбу. Ті, хто є національними елітами в різних державах, а це або націоналісти, або консерватори відповідних країн, це є наші природні союзники. Саме тому ми з боку тих самих поляків, з боку Анджея Дуди, бачимо просто феноменальну підтримку. Саме тому ми бачимо надзвичайну підтримку з боку Великої Британії, де при владі знаходяться консерватори. І це потрібно розуміти. І нам, вибираючи стратегію щодо того, як повинна рухатись Україна, на мою думку, нам потрібно консерваторів і націоналістів всіх країн світу робити своїми природними союзниками насправді і разом колективно протистояти тим викликам, які стоять перед Україною і не тільки перед Україною, а зрештою і перед усім людством. Дякую, пане Назаре. Давайте повернемось до сьогодення. Вже от 10 днів, напевне, підряд Московія постійно атакує Україну дронами та ракетами різних типів. Де поділись ті, хто говорив, що у Росії закінчуються ракети? Ну, от сьогодні, до прикладу, перед тим, як ми з вами почали нашу розмову, це заступник начальника ГУР Міноборони України Вадим Скібіцький сьогодні заявив про те, що в місяць Росія може виробляти 25 калібрів, Х-101-х 35 штук, кінжалів 2, Іскандер-М 5 одиниць, і це в місяць. Тобто 67 ракет, виходить, за місяць виробляє Московія. То до скільки часу ми будемо ловити ці ракети та захищатися, і це якийсь, знаєте, дуже неприродний бій, виходить. Я говорю, ти більше нас обмежують в ударі у відповіді, до прикладу, в заводи, де виробляють ці ракети. Я в такі новини взагалі не дуже вірю. Чому? Ну, а які вхідні дані? Скільки в них всього тих ракет? Скільки в них ракет залишилось з Радянського Союзу, які треба просто оновити? Не зробити з нуля, а оновити. Хто може дати таку відповідь? Арестович. Ну, Арестович за все, що завгодно може відповісти. Тобто він експерт з усіх питань. І найближчим часом, до речі, на наступних виборах, цей експерт з усіх питань повинен зібрати всі проросійські голоси і разом з партією «Слуга народу» скласти в майбутній Верховній Раді більшість. Це один з найбільш ймовірних сценаріїв. Але повернемось до теми ракет. Ці всі удари, вони пов'язані безпосередньо з тим, як Україну будуть вести до цього мирного договорняка, про який, власне, говорив той же самий Кісінджер, і якому ми присвятили початок нашого сьогоднішнього ефіру. Їхнє завдання – спричинити тиск, створити страшну картинку, налякати людей, розлютити людей, створити якісь елементи паніки і так далі. Їм не вдалося реалізувати ті плани. Чому? Поясню. А найбільш масований ракетний удар був зроблений напередодні приїзду до України спецпредставника Китаю, який відвідав Україну після того Європейський Союз, там Польща, Німеччина, Франція, здається, після того Росія, після того назад вертається в Московію. Тут мали бути уламки, мали бути купа всього наляканого, вбитого там і так далі. І в такий спосіб нас, так би мовити, змушувати до сідання за стіл перемовин на російських умовах. Цього не відбулося, і Московія зараз не знає, якби що робити, але по інерції вони продовжують здійснювати удари по нам. Далі, зараз мало хто говорить про те, вже кілька місяців фактично Московія перехопила ініціативу по створенні безпілотників, в тому числі і ударних безпілотників. Ми не знаємо, чи може Московія самостійно створювати шахеди, чи не може, але виходячи з будови самого шахеда, нічого надскладного там насправді немає. Цілком можливо, що вже якісь лінії виробництва Московія там в себе змогла організувати. Якщо у нас в Україні там близько сотні волонтерських проєктів може робити там, грубо кажучи, в гаражах, там ударні дрони, і це дійсно, це відповідає дійсності, ми маємо таку ситуацію, то якщо там є тотальне сприяння з боку державної влади, а там є таке тотальне сприяння, і є великі бюджети, то швидше за все якісь лінії виробництва вони вже організували. Тому треба розраховувати, що така поведінка Московії
буде продовжувати тривалий проміжок часу, аж до моменту, поки внаслідок контрнаступу московська армія не буде відкинута, ну, від тих рубежів, які вона займає зараз. А що буде тоді, ну, важко гадати, тому що ми не знаємо, якими будуть, власне, кінцеві результати. Хотів запитати з вас, звідки Московія бере шахеди, і тобто ви вважаєте, що вони можуть, та й могли, напевне, та вже самі почати їх виробляти, оскільки, якщо подивитися структуру, це реально пляшка з-під води, трошки перепаяна, це є бак з паливом. Ну, та там можна використовувати насправді зовсім різні речі. Так склалося, що я мінімально дотичний і спостерігав деякі речі, пов'язані з виробництвом дронів. А насправді тут питання не в паливі, тут питання в самій конструкції. І ударні безпілотники типу «Шахет» Московія спокійно може виробляти вже і самостійно. Можливо, якісь інші, але схожі. Тобто, тут же ж проблема не в формі, не в назві, а в тому, що це було щось смертоносне, яке було на певну відстань, і яке там могло подолати там ППО, чи не подолати, чи використовуватися на ділянках фронту. Тобто тут дуже багато є варіацій, залежно від завдань, від відстані, куди воно б'є і так далі. Проте треба розуміти, що попри провал Бліцкригу, попри колосальні втрати Московії на війні, втрати, які перевищили вже 200 тисяч, московську армію все рівно західні аналітики називають другою армією світу. І за озброєнням, і за чисельністю. Це продовжується і зараз. Тобто це не є щось, що було там до 24 лютого. Навіть зараз її вважають другою армією світу. І, ну, очевидно, що вона є підкріпленою своїм ВПК. Причому ВПК достатньо високого рівня, очевидно, слабшого, ніж західних країн військово-промислового комплексу, але, ну, потужнішого, ніж в Україні. Ну, я також вважаю, що російська армія – це друга армія світу, але з кінця. Пане Назаре, скажіть, будь ласка, чи живий білоруський диктатор Лукашенко і як вплине на війну його ліквідація? Я не дуже, знаєте, ну це ціла міфологія, і як українські ЗМІ кидаються обговорювати, і не тільки українські. Живий Лукашенко чи не живий Лукашенко? А як би це парадоксально не звучало, якби Лукашенко зараз просто зник, то я думаю, що для Московії це було би краще, тому що вони своїми силами, з використанням всіх наявних ресурсів, вони посадили б туди чисто свою маріонетку і заставили б ту маріонетку повністю прийняти участь в війні. Хоча, ну, зараз Білорусь ще все-таки не повністю приймає участь. Тому тут я не бачу великого плюса, як і не бачу великого мінуса. Я думаю, я вже колись в нашому ефірі говорив, що після перемоги над Московією Збройні Сили України повинні зайти на територію Білорусі, це я так частково жартую, частково кажу всерйоз, знищити Лукашенка і привести до влади в Білорусі національну білоруську еліту, білоруських патріотів. До тих патріотів не відноситься ні Тихановська, ні Бібірко, ні Цепкало і всі інші, ті, хто очолювали так звані протести. Але це окрема тема. Власне, я в продовження нашого ефіру хочу таки сказати кілька слів про дві інші новини, які я анонсував, і далі ми знову перейдемо до формату запитання-відповідь. Одна з цих новин – це стаття BBC, російського BBC, про російського офісу BBC в сенсі, про віце-президента України. Віце-президентом України названо Андрія Єрмака. Стаття написана в такому, я б сказав, напівхвалебному тоні і частково відбілюючому тоні. І це насторожує, особливо зважаючи на те, що, ну, першими, хто, до прикладу, озвучував про зв'язки Єрмака з Московією, про зв'язки з ГРУ, з головним розвідувальним управлінням, були те ж саме МІ-6 британське. Проте BBC, попри прив'язку до Британії, воно більш прив'язано все-таки до транснаціоналів, і це інтерв'ю, воно нам говорить про що? Про констатацію для всього Заходу, що Єрмак є надзвичайно впливовий, і це аналог віце-президента, і з ним треба рахуватися. І друге, що констатується цією статтею, те, що
транснаціональні структури, глобалісти з Єрмаком повністю співпрацюють, і оця лінія продовження, коли Єрмака впустили в Білий Дім, і коли Байден, приїжджаючи в Україну, з ним там вітався в першу чергу, причому навіть якщо ми згадаємо, то коли в рядочок стояли всі, то при приїзді Байдена, то першим стояв Єрмак. Не Валерій Залужний, командувач Генерального штабу, не прем'єр-міністр, а Єрмак, який з юридичної точки зору є завгоспом насправді, тобто обіймає секретарські посади, але це з юридичної точки зору. А з фактичних обставин він, по суті, вибудував свою вертикаль влади, яка є певною мірою паралельною до виконавчої влади на чолі з прем'єр-міністром. І, власне, в його руках зосереджена влада, я думаю, більша, ніж прем'єр-міністр, який є, по суті, просто топ-менеджером, який зараз виконує якийсь функціонал для Володимира Зеленського, але не втратив своїх зв'язків із своїм попереднім роботодавцем, я маю на увазі Рената Ахметова, для якого зараз зелене світло в дуже-дуже багатьох напрямках. От така стаття, ну і знову ж таки ми повинні розуміти, вона свідчить нам вчергове про те, що між транснаціоналами та умовно московською групою на чолі з Єрмаком в оточенні Володимира Зеленського є певні домовленості. Це зараз стає, скажімо так, все більш і більш очевидним. І, власне, вже тут я перейду до останньої новини про те, що 43 держави схвалили угоду про реєстри збитків від агресії Московії. Це відбулося на саміті Ради Європи в Ісландії. Була підписана угода, угоду підписали не всі члени Ради Європи, 7 країн Ради Європи відмовились підписати. До Ради Європи входить, власне, 46 країн, 7 відмовились. Проте її підписали представники Великої Сімки, зокрема Сполучені Штати, Канада та Японія, які, очевидно, не є Радою Європи. Мова йде про те, що створюється єдина база даних для фіксації доказів втрат або збитків, завданих державі Україна фізичним та юридичним особам через дії Московії, починаючи з 24 лютого 2022 року. Також у цю базу даних будуть вносити фінансові претензії постраждалих, всіх постраждалих до Московії, і передбачається, що узгоджені та підтверджені претензії будуть згодом реалізовані, коли міжнародна спільнота перепрошую, узгодить механізм компенсації та джерела його наповнення. Як би це дивно не звучало, але це дуже важливий крок, те, що відбулося. Чому? Тому що з точки зору формально-юридичної, саме цей перший крок може стати початком дуже-дуже масштабного процесу. Збитки України вимірюються насправді трильйонами. І за умови, якщо ми не здобуваємо певну перемогу, то треба зрозуміти, в який спосіб ми ті трильйони будемо компенсовувати. Тим більше, що зелені антиукраїнці зараз в співпраці з тими ж самими шоколадними антиукраїнцями Верховній Раді і партією «Голос» здійснили, по суті, феноменальний розпродаж української землі, надр, залишків промисловості і навіть оборонпрому під час війни. Все пускається з молотка. Треба розуміти, чим ми далі будемо відновлювати Україну, наповнювати український бюджет, здійснювати соціальні виплати, соціальні гарантії там і так далі, і так далі. Ну, власне, в будь-якому випадку цей крок є дуже важливий, і його треба вітати. Чи стане він ефективним, це багато в чому буде залежати від української дипломатії, але я думаю, що частина країн Заходу в такий спосіб, в тому числі, і спробує компенсувати собі ті кошти, які вони спрямували на допомогу Україні. На допомогу як у військовій сфері, так і в гуманітарній. Дякую, пане Назаре. Тоді формат запитання-відповідь. Так, пане Назаре, зараз Зеленський на саміті арабських держав. Те, що було описано в засобах масової інформації, які теми він хотів обговорити, він з собою взявши представника кримсько-татарського, боюсь прізвище помилити, це Джамільєва, так? Джамільєва, так. Джамільєва, ну, так. І він буде говорити про те, що у Криму ж кримські татари, які є мусульмани, вони першими постраждали, і про як можна їх
повернути полонених і тих, хто був депортований примусово. І, до речі, написав Остап Дроздов за вчорашній день. Вчора, в день депортації кримсько-татарського народу, я не почув нікого, хто би публічно сказав про справедливу необхідність надати кримлянам національну автономію в разі повернення Криму. Я зрозумів ваше запитання. Перша частина щодо візиту Володимира Зеленського до арабських країн. Очевидно, треба бити і на мусульманське питання. Проте в цьому напрямку в Україні дуже складно рухатись. Чому? Тому що мусульмани, тих самих глобалістів-транснаціоналів, вважають, більша частина мусульманського світу вважає їх своїми ворогами. Путін в своїй кремлівській пропаганді на міжнародному рівні малюється як борець з новим світовим порядком, з глобалізацією і так далі. І тому Україні, очевидно, треба бути інформаційно присутньою там і добиватися хоча б якогось позитивного результату. В питанні кримських татар ключовим гравцем насправді не може виступати арабський світ, а може виступати і виступає тільки Туреччина. Причому насправді, якщо так дивитися в середньостроковій перспективі, колись Туреччина може спробувати приєднати Крим навіть до себе. Якби було реалізовано надзвичайно негативний сценарій, сценарій просто розриву України на шматки. А такий сценарій в свій час розглядали в першу чергу московські ідеологи, до речі, якби вони, московська армія, змогла взяти Київ за 3-4 дні, то хто знає, що би відбувалося далі. Але повернемось тепер до теми кримських татар в цілому. Я не погоджуюсь, причому не погоджуюсь категорично з Остапом Дроздовим з приводу автономії. Так звана автономія для татар, національна автономія, потрібно розуміти, про що йде мова. Коли ми говоримо про державотворення, про законодавство, то дуже важливою є визначення дефініцій, є проекти тих самих законів, які пропонуються і так далі. В 90-му році на загальних зборах на Курултаї татарського народу в Криму було прийнято рішення про те, що вони повинні рухатись до створення своєї окремої національної держави. Це рішення не є скасованим на даний момент часу. Після приходу до влади в Україні Віктора Андрійовича Ющенка, до нього прийшли кримські татари спілкуватися, він їм задав запитання стосовно цього рішення. Ви його скасували чи ні? Воно ж суперечить Конституції, тому що Конституція говорить про єдиність держави. Вони його не скасували, воно не скасоване і є і до цього часу. І коли ми говоримо про збереження кримсько-татарського народу, то, на мою думку, Україна повинна докласти як держава всіх зусиль для того, щоб створити всі умови татарам для збереження своєї ідентичності, своєї культури, мови, шкіл там і так далі, і так далі. Це держава повинна і зобов'язана максимально гарантувати. Проте, коли ми візьмемо так званий проект цієї національної автономії в Криму, то цей проект насправді суперечить Конституції і є антиукраїнським. Зокрема, до прикладу, якщо ми візьмемо економічну базу, то все, що знаходиться в Криму, все, весь шельф там і так далі, і так далі, шельф з покладами газу дослідженими там на 700 мільярдів доларів, це все повинно відійти в пряме розпорядження кримсько-татарської національної автономії. А тепер підійдемо до цього питання з точки зору логіки. А скільки татар проживає в Криму? Якщо ми візьмемо 100 років тому ситуацію, то на першому місці там за кількістю населення були українці, далі росіяни, далі татари. Якщо ми візьмемо 14-й рік, на першому місці були етнічні росіяни, на другому – етнічні українці, і лише на третьому – етнічні татари. Лише в кількох громадах татари мають свою етнічну більшість, і там вони, очевидно, природно забезпечуються їхні права. Тому, коли ми говоримо про національну автономію для них, то потрібно розуміти межі цієї автономії. Якщо мова йде про культуру, про освіту, про можливість реалізовувати на певних територіях, там, де проживає компактна етнічна татарська більшість, то держава Україна зобов'язана це гарантувати татарам. Проте, якщо ми говоримо в цілому про той проект, який є прописаний, тобто це не я щось придумую, а це кожна людина з допомогою Гугла може подивитися ті законопроекти, які під час президентства Петра Порошенка пробували протягнути,
То я вважаю, що вони для України, як держави українського народу, є неприйнятними і абсолютно шкідливими. Пане Назаре, дуже дякую. Будемо завершувати. І на завершення 95-й відпочиваю. Моя улюблена рубрика. Росія вчора, до речі, ввечері, здається, це була 10-та година, скликала засідання Ради безпеки ООН, щоб поскаржити, що її ракети збивають. Ту-ту-ту-ту-тум. Якось так. Дякую. Назар Мухачев, головний редактор газети «Сурма», був у нас на прямому зв'язку. А ми йдемо далі за програмою. До побачення. Гарного дня вам. Дякую.